помічальні. Я думаю, що мені представлятися не треба. Цими днями, останніми днями за мене дуже багато наслухались ви. А те, що твориться зараз в нашому районі, неможливо мовчати. Треба кричати, не мовчати. Але за цього безпреділу, бардака, без сліз не можу говорити. Тому я своє звернення зробила в письмовому вигляді у Фейсбуці на своїй сторінці. Вона кожному доступна, кожен з вас може прочитати. А зараз хочу надати слово представнику гуманітарної допомоги фірмі Helping Hands, яка знаходиться на території Німеччини. Будь ласка, Свята, скажи свої. Я, як представитель організації Helping Hands Германії, хочу підтвердити, що вся гуманітарна допомога, яку ми предоставили в больницю міста Заставна, надіємося, що вона залишиться на балансі Заставницького ОТГ. І після всієї розвернутої зараз ситуації ми будемо тепер слідити за цією ситуацією, вирішенням цієї проблеми. Надіємося, що ця проблема вирішиться і вся допомога, яку ми передали в лікарню, що вона залишиться там. Желаю всім великого здоров'я і надіємося, що все вирішиться благоразумно. Дякую. До свидання. До свидання.